Акцію «Разом до перемоги! Допоможемо херсонцям» влаштували у Бобринці. У ній взяли участь працівники шкіл, дитсадків, місцевих центрів дитячої творчості. Вони співали, організовували майстер-класи, продавали зроблені власноруч іграшки, браслети, сувеніри, прикраси. Зароблені гроші витратять для допомоги жителям підтопленої Херсонщини через підрив російської армії Каховської гідроелектростанції. Акція тривала 3 години. За цей час зібрали 11 640 гривень. Долучилися 350 жителів громади, сказала представниця Бобринецької міськради Марина Кочубей. Бобринецькою міською радою сьогодні також оголошено збір про допомогу гуманітарну переселенцям, а також постраждалим від Херсонської області. Допомога приймається в гуманітарному штабі міської ради. На початку тижня будемо аналізувати і безпосередньо відправляти надану допомогу на Херсонську область. Ми просто прийшли від щирого серця допомогти нашим херсонцям. Купили ось такі гарні резиночки. О, і дай Бог, щоб наші херсонці там держалися. Держіться.